У Дніпрі за добу відремонтували дорогу, пошкоджену російськими ракетами 10 жовтня. Двома ракетами поліцею російські військові зруйнували навчальний заклад у селі Велика Костромка. На 4 градуси нижче за норму. Як дніпряни готуються до нового опалювального сезону? У ніч на 11 жовтня армія РФ атакувала 6 громад Дніпропетровщини. Обстріляли Синельниковський, Нікопольський та Криворізький район області градами, ураганами, важкою артилерією та торнадо-С. Понівечені житлові будинки, загиблих та поранених немає. У Червоногорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали 16 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Снарядами знищено 2 приватні будинки, понівечені до 10 помешкань та 7 господарчих споруд. Також автівка, газопровід та електромережа. У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус. У Синельниковському районі рятувальники наразі продовжують обстеження території. Пізніше армія РФ завдала ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі в Павлоградському та Кам'янському районах. Є серйозні руйнування, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резниченко. Багато населених пунктів залишилися без світла. Рятувальники та енергетики ліквідовують наслідки. Стіна стояла, де стояли шахти. Далі мій клас був, висіла дошка сучасна. Стояли шафи, нові сучасні парти жовтого кольору, найкрасивіші вони були ці парти. Рік тому в цьому класі навчалися близько 20 першокласників. Проте в ніч на 11 жовтня російські окупаційні війська скерували на школу свої ракети, зруйнувавши її частину. Це мій клас, від якого залишився тільки класний куточок. 37 років я навчала дітей. Зараз у мене другий клас, ми навчаємося дистанційно. Був найкращий клас. І весь час я говорила своїм діткам, що третій поверх, рідний клас, вас чекає. І 36 років ми з радістю йшли на 1 вересня, де нас чекала дітвора. Ми святкувалися, тут різні свята. 37 рік забрали ці орки, вони просто вкрали. Цьому ліцею 45 років. Тут навчалося більше 200 дітей. Також у закладі збиралися відкрити дошкільну групу. Наша школа була на бойовій лінії приблизно 6 місяців. Ми дуже боялися, що її в нас не стане. Ми дуже її оберігали. Ми дуже хотіли, щоб вона залишилася. Неодноразово вона спадала зліва, справа. Спереді, ззаду, зверху, але школа стояла. Російська ракета повністю зруйнувала спортивну та тренажерну залу, частину коридору та 4 навчальних кабінети учнів перших-четвертих класів. Зранку 11 жовтня сюди прийшли прибирати наслідки і батьки, і діти. Ми впевнені, ми оптимістично налаштовані, ми її відбудуємо, приймемо діток, приймемо дошкільнят, будемо наше село піднімати, і перемога буде за нами. За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченко, обстановка у прифронтовому селі останніми днями покращилась через вдалу роботу Збройних сил України. Частота обстрілів, звісно, зменшилась, як на тому тижні днів 10 назад били і РСЗВ, ураган, і ствольна артилерія доставала до деяких населених пунктів, а саме Мар'янське, Велика Костромка, то наразі ці види зброї не достають до нашої території району, а достають тільки крилаті ракети і далекобійна зброя. Євген Ситниченко говорить, відсунення лінії фронту від Криворізького району вже дає змогу планувати відновлення та відбудову пошкоджених будівель. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область. 10 жовтня тут була вирва від російської ракети. Тепер знову проїзна дорога. Комунальники лагодили її протягом ночі. Працювали понад 12 годин. За цей час полагодили понад 160 метрів контактної мережі, декілька розтяжок та електрокабелів. Замінили також дощовий колектор та асфальт. Перед відновленням асфальтового покриття було відновлено дощовий колектор, прокладена нова труба 15 метрів для запобігання майбутньому плохої роботи
дощопромальної мережі. Вже після цього вирва була засипана піском, замита, після чого влаштована нова основа під дорогу і влаштовано два шири асфальтового покриття. І для цього нам знадобилося близько 100 тонн асфальту. Влучання ракети в дорогу пошкодило міський автобус, що їхав повз. У департаменті транспорту зазначають, це вже 62-га пошкоджена російськими атаками автівка громтранспорту в Дніпрі. Поранень дістав і водій автобуса. У нього проникаюче поранення у грудну частину. Зараз він переведений вже до хірургічного відділу. З реанімації його випустили, йде на поліпшення. Автобус, скоріше за все, відновити не вдасться, дуже сильне пошкодження по кузову, тобто це ще мінус один автобус міський для нашого міста. Вибуховою хвилею винесло вікна і в будинках поблизу. Пошкодження є і всередині будівель. Дом постраждав на 90%. Ліфтові шахти, криші, бокові окна, лісничні площадки, квартири повністю з 1 по 12 етаж, задня стінка дому, яка виходить на ту сторону. Нині люди намагаються відновити пошкоджене житло, виносять сміття та заклеюють вибиті вікна. У цьому безкоштовно допомагають представники гуманітарної місії. За два дні видали більше 400 таких листів. Декілька собі взяла Людмила. У квартирі жінки вилетіли вікна на лоджії, також пошкоджені вхідні двері. Втім, зазначає, залишати свою оселю не збирається. Тут наживали всю життя, мені вже 66 років, куди я поїду? Так же і діти, і внуки з нами. Від ракетного удару по Дніпру загинули 5 людей, ще понад 30 травмувалися. Здебільшого люди мають осколкові поранення. 4 з них у лікарні у важкому стані. Катерина Нічик та Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро. Утеплили фасади, підготували діжки з питною водою та закупили електрогенератори. Так, до початку опалювального сезону готуються у одному з будинків Дніпра. Це вже придбаний генератор, ми плануємо його використовувати для приготування їжі, якщо не буде електроенергії, та підзарядки мобільних пристроїв. Будинок опалюється власною котельнею. Для її роботи потрібні світло, вода та газ. Про всяк випадок жителі планують закупити ще один додатковий генератор. Готуються до опалювального сезону і власники приватних будинків. В'ячеслав 8 років тому збудував хатину із природних матеріалів. Її стіни із глини, а дах – з очерету. За словами власника, садиба енергоефективна, бо електроенергія та опалення до неї надходять здебільшого завдяки сонцю та вітру. У мене була мета зробити, якщо не автономну, то напівавтономну будівлю, щоб вона не залежала від мереж. Тому що вже тоді я передбачав таку ситуацію, що з енергопостачанням будуть проблеми, з газом будуть проблеми, ціна на енергоносії стрімко зростатиме. Хата використовує 3 види опалення – твердопаливний котел, сонячні панелі та електроопалення. Якщо будуть проблеми з електропостачанням, без тепла не залишиться, зазначає власник. Перевірили систему опалення, закупили запас дров і закупили запас пелетів, вироблених з соняшникового насіння. Міські підприємства теплопостачання нині готові до опалювального сезону на 98%. Підготовка триває у окремих будинках. Ми відремонтували близько 40 котлів. Близько 50 енергоефективних сучасних насосів, мережевих насосів встановлення в котельних міста. Відновлено близько 40 кілометрів, там уже 40-45 кілометрів ізоляції. І, мабуть, 50-60 кілометрів замінено аварійних теплових мереж. У міській раді Дніпра додають, опалювальний сезон цьогоріч розпочнеться пізніше, ніж зазвичай. Температура у приміщеннях буде на 4 градуси нижчою за норму. Ми маємо можливість переключати потужності подання тепла, якщо щось станеться з однієї з котелень. Місто має укладені договори на постачання газу, а профільні міністри та державне відомство запевняють, що блакитного палива вистачить за умови ощадливості. Також для Дніпра закупили генератори великої потужності. Вони працюватимуть на підприємствах тепло- та водопостачання у разі відключення електроенергії. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро. Дмитро – дипломований інженер. Зараз закінчує магістратуру з економіки підприємства. Та попри досвід роботи у рідній Костянтинівці, працевлаштуватися у Дніпрі так і не зміг. Всі підприємства, або фірми хочуть такого чоловіка-супермена, який вирішує дуже великі
много ситуаций решают. Или маленькая зарплата получается, или какие-то колл-центры непонятные. Слышали, да, говорят люди, что некоторые вот заводы, предприятия переселенцев не берут. С початку повномасштабного вторгнення без роботи лишилася і перукарка Аліна. Вакансии есть, но вот по этому берегу как бы их мало. Ищу по сей день, чтобы где-то, может быть, поблизости бы было. Опять-таки заплатить за общагу, купить себе покушать, переселенческих 2000 – это очень мало. Вот, работа по-любому нужна. У міській інспекції з питань працевлаштування кажуть, нині найбільш затребувані виробничі спеціальності, як-от електрозварювальник, будівельник, сантехнік. Таких вакансій 70%. Також шукають водіїв, а ще людей соціальних професій – вчителів, вихователів. Аби влаштуватися на роботу, переселенці мають заповнити анкету на Facebook-сторінці інспекції, написати лист на електронну пошту або подивитися оголошення у спеціальному телеграм-каналі. Ми створили телеграм-канал, який називається «Зайнятість Дніпро», і викладали щоденно вакансії на цьому телеграм-каналі, як прямі від роботодавців, так і вакансії, які є. В центрі зайнятості було надано більш ніж 20 тисяч вакансій в зазначеному телеграм-каналі. Також дуже швидко деякі вакансії закривалися. Окремі роботодавці нас дзвонили і прохали зняти вакансію з телеграм-каналу, оскільки на одну вакансію на протязі 30-40 хвилин дзвонило до 20 осіб. Також на каналі виставляють вакансії для людей з інвалідністю. Завдяки телеграм-каналу понад 5 тисяч переселенців та місцевих влаштувалися на роботу в Дніпрі. Ще 800 людей подали свої анкети до інспекції з працевлаштування і досі шукають роботу. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро. На Дніпропетровщині триває евакуація людей похилого віку та людей з інвалідністю до лікувальних закладів Заходу України. Наразі вивезли понад 200 жителів. Безкоштовною програмою вирішив скористатися мешканець Нікополя Анатолій Руденко. Стали стріляти днем, в денний час, і дуже серйозно, і дуже багато стріляють і попадання, і є і жертви, і дуже руйнування великі. І домов, і квартир, і куди тільки не прилітає. Ніхто не знає. Літять вони снаряди в різні сторони міста Нікополя. Казали, як стане добре, не буду стріляти, і тоді ми повернемося. Надія Виноградова також вирішила евакуюватися. Вирішила поїхати пролікуватися, попити водичку. Це Нельниківський район, і ми на межі двох областей – Запорізька і Донецька. Практично спати невозможно, на город вийти теж страшно, приліт за прилітом. Списки охочих формуються в громадах. Кожну групу супроводжують лікарі та волонтери. Для людей виділяють окремий вагон. Програма розрахована на осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, таких, які можуть самостійно пересуватись і здатні, тобто самі себе обслуговувати. Люди будуть забезпечені проживанням, триразовим харчуванням, а також медичним спостереженням і лікуванням відповідно до профілю закладу охорони здоров'я. Взяти участь у безкоштовній програмі можуть жителі територій, які офіційно визнані зонами активних бойових дій. Охочим треба звернутися до органів соціального захисту за місцем проживання або до місцевої влади. Олена Ростовцева та Наталія Астратова. Новини на Суспільному. Дніпро. Вирізають листи металу, далі їх зварюють. Так, працівники Попаснянського міського водоканалу виготовляють буржуйки для військовослужбовців на передову. Зараз вони живуть в Новомосковську, працюють в хабі для переселенців з Луганщини. Це газові балони, ліст з железа, колесники варюємо з арматури. Ну, так, що придумаємо. Зі всього варюємо. Все, що попадається, то й придумаємо. Зі зварювальним обладнанням допоміг друг, бізнесмен з Києва, каже Дмитро. Матеріали для буржуйок «Металобрухт» купують. Якщо б нам ще допомагав би з матеріалом, бажання є, руки є. Ну, єдина проблема – це з матеріалом. Зараз по металому не сильно цього всього багато. Ну, що-то іщемо, будемо робити. Це вже готові пофарбовані буржуйки. Їх передадуть бійцям на фронт 13 жовтня – до Дня захисників та захисниць України. На виготовлення 11 таких буржуйок переселенці витратили близько 4 тисяч гривень. У планах і надалі допомагати ЗСУ боронити Україну. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.